про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону на каналі Раї. Команда наших журналістів готова підбити підсумки дня. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про таке. На Прикарпаття завітав всесвітньо відомий ансамбль із Франції «Амаріліс». В Івано-Франківську відбувся олімпійський урок. Івано-Франківці визначили проблеми, які потребують першочергового вирішення. У пріоритеті – ремонт доріг, тротуарів, будівництво дитячих садків і облаштування парковок. Дослідження проводив Український центр економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Чим найбільше незадоволені франківці та як відреагувала місцева влада на результати дослідження, розкаже Ольга Гриців. Розбиті дороги, тротуари, брак дитячих садочків, парковок, впорядкування дворів – саме ці проблеми міста турбують франківців найбільше. Це все результати дослідження, яке провели у рамках шведсько-українського проєкту «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні», запроваджене Академією Фольке Бернадотта у 12 містах України. Крім дослідження, яким чином люди задоволені послугами різних муніципалітетів країни, як наскільки справедливо вони надаються, дуже важливо, щоб потім, після тих досліджень, йде план дій, як покращити ситуацію. За словами Рікарда Сенерхольхма, в будь-яких напрямках діяльності міста мають бути дотримані принципи доступності, підзвітності, права бути почутими та права на оскарження прозорості. Місцеве самоврядування є дуже важливим для України, тому ми намагаємось сприяти розвитку в цьому напрямку, щоб такі послуги були доступні громаді. Люди відчували, що їхні права почуті. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків результатами опитування задоволений. Він вважає, що міська влада працює у правильному напрямку. Ремонт доріг, тротуарів, будівництво дитячих садочків, упорядкування парків і скверів. Тобто ми десь на правильному шляху, то що люди бачать, то в принципі міська влада і працює над потребами франківців. А ще місцева влада запевняє, усі проблеми побачені, висновки зроблені. Тепер будуть працювати задля того, аби рівень життя франківців став ще кращим. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканалу Раї. Війна на Сході досі триває. І варто нагадати про це кожному українцеві, вважає відома українська акторка, герой України Ада Роговцева. У свої 79 вона не тільки грає у театрі та кіно, але й їздить на Схід, допомагає воякам і вірить, що у нас все буде добре. Про це вона розповіла на зустрічі із учасниками АТО у Івано-Франківську. Детальніше – Віталія Васильчук. Зустріч Ади Роговцевої з учасниками АТО із Прикарпаття була теплою та емоційною. Слава Україні! Героям слава! Так онук відомої актриси вітається із учасниками війни із Прикарпаття. Далі продовжує сама Ада Роговцева. Все вирішує людина. Все вирішує. І коли тобою там в серці рух такий до любові, до ніжності, до захисту, до всього, то тоді можна захистити і батьківщину, і тоді можна якось працювати. Вона розповідає про поїздки на Схід, про матерів, які втратили на війні своїх синів, про хлопців, з якими зустрічається на фронті. Усе, що пережила, щиро, емоційно та без прикрас. Комбат одно там цілує в голову, він каже, ну, як у вас голови? Стоїмо, ми не так притиснувся до мене, я його голову цілую, бо воно ж мені дитя. А він каже, я мамі подзвоню, можна ви їй скажете якесь слово? Він, значить, мамі дзвонить, дає мені слухавку, я їй там щось розказую, вона мені питає, як він? Я кажу, ну як він? От стоїть коло мене, я його цілую в голову, зараз ще мордочку поцілую. Пауза, і звідти її голос. Цілую ще. Ще. Довгих 60 років, каже актриса, вона працювала і заробляла гроші у Росії. Аж до війни. Тепер не їде принципово, хоча не приховує, що запрошують навіть зараз. От до кого я вийду? Коли там сидять люди, вороже ставляться вони до мого народу, вважаючи його вигаданим якимось народом, до мови якоїсь вигаданої мови. Ну як я сюди можу приїхати?
Ада Роговцева зустрілась із вояками напередодні вистави. На франківській сцені київські актори ставитимуть другу частину вистави «Варшавська мелодія». У ній одну із головних ролей виконує актор, телеведучий та режисер Ахтем Сеїталбаєв. Мене особисто що вражає те, що ті ваші побратими, я впевнений в тому, що і ви самі також це говорите іноді, що там зі зброєю в руках чоловіки виборюють право тих, хто знаходиться на мирній території, на це саме мирне життя. Виборюють те, що ми мали можливість як сьогодні приїжджати до міста Івано-Франківського. Спочатку вояки небагатослівні, вони уважно слухають артистів та згодом починають говорити. Тема одна – війна. Те, що стало для всіх великою бідою та з іншого боку об'єднало нашу націю на боротьбу із ворогом. Дуже мало є людей, які, маючи в бізнесі можливості в Російській Федерації, стають дорогою такого правдивості і відчуття справедливості і болю за свій народ, напевно, перемагають ось ці лакомі куски заробітків. Дуже пишаюся, що у нас є такі жінки, як ви, що у нас є ви, незважаючи на вік, ви їздите, ви показуєте, і це бачать люди, тому що головне – це зараз слово, аби люди бачили. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал «Раї». 27 вересня у світі відзначають Міжнародний день туризму. З цієї нагоди в Івано-Франківську провели акцію «Туристичний Івано-Франківськ». Мета – популяризувати туризм в області, а також історичних пам'яток міста. Продовжать тему наші журналісти. Популяризувати рідне місто, привабити до нього туристів, а також показати усю красу історичних пам'яток Івано-Франківська. Студенти факультету туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника у своє професійне свято влаштували справжній історично-туристичний квест. По всьому середмісті Івано-Франківську, по всіх туристичних місцях, по пам'ятках архітектури, тобто так, щоб збагатитися чимось цікавим, якоюсь історією і також провести веселий час. Факультет туризму є одним із провідних в Прикарпатському національному університеті. Тут навчаються понад 900 студентів денної та заочної форми навчання, випускники якого стають провідними спеціалістами у туристичній галузі. Інститут туризму чи факультет туризму, буде правильно на сьогодні сказати, є одним із провідних структурних підрозділів університету, який майже виконав свою ліцензію на сьогодні. Ми набрали на перший курс понад 120 студентів, на третій курс ми набрали понад 70 студентів. Це ті випускники коледжів і технікумів, які до нас пішли продовжувати навчання. День туризму вже доволі старе свято. Офіційно у світі та Україні його почали відзначати 27 вересня 1970 року. У 1949 році утворився Міжнародний союз офіційних туристичних організацій, але в 70-х роках, в 76-му році, Всесвітня асамблея туризму, вона все ж таки вирішила святкувати на всесвітньому такому рівні, і тоді вирішили встановити День туризму. Опісля закінчення квесту усі учасники отримали не тільки багато приємних емоцій, але ще й цікаві подарунки. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал «Раї». Вперше в Івано-Франківській обласній філармонії прозвучала музика бароко зі старовинних музичних інструментів. На Прикарпаття із одноденним візитом завітав всесвітньо відомий ансамбль із Франції «Амаріліс». Цей унікальний колектив підготував українським слухачам справжній букет пристрастей у програмі під назвою «Вітер безумства». Концерт відбувся за підтримки посольства Французької республіки в Україні, Французького інституту в Україні та за сприяння Міністерства культури. Фатальні жінки та безумство кохання. Виступ ансамблю «Амаріліс» складався з двох частин. Жінки грали на старовинних інструментах, яким більше 300 років – віолончелі, клавесині, флейті та гобої.
Музика бароко відтворює людську пристрасть із сильними контрастами, які ви можете побачити. Почути таку музику в Івано-Франківську стало можливим завдяки співпраці з надзвичайним і уповноваженим послом Франції в Україні. Ми мали розмову з паном мером, де обговорили співпрацю між Францією і самим Івано-Франківськом. В плані не лише культурного, але й економічного сектору. Ми запропонували і участь інвестиційному форумі, який буде 11-12 жовтня. Ми готові також прийняти французьких підприємців. У нас також один з французьких підприємств виграв тендер по Європейському банку реконструкції та розвитку на військових ветеранів. Він міняє котельню. Тому у нас перспектива у співпраці, особливо в цьому напрямку економічному, достатньо велика. Кращий ансамбль Франції почули ще у Києві та Харкові. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї». В Долині відбувся 5-й фестиваль-конкурс української духовної сучасної пісні «З піснею до Бога» імені кардинала Мирослава Івана Любачівського. Протягом 2 днів талановиті виконавці різних вікових категорій демонстрували творчі здібності у кількох номінаціях. На нагородженні переможців конкурсу були наші журналісти. Вперше фестиваль «З піснею до Бога» проходив у Долині з ініціативи пароха церкви «Серце Ісуса і серце Марії» отця Вітольда Левицького 5 років тому. Відтоді фестиваль щороку збирає талановиту молодь з різних куточків України. Я з дітьми старався бути, працювати по школах, тобто в духовному такому плані пісенному, а пізніше я почав мріяти про те, щоб об'єднати такі співучі колективи. Ми почали реалізувати так і почали такі плани, як ми кажемо, виникати, їх обговорювати. І 5 років тому ми вирішили почати перший фестиваль. Так поступово. Фестиваль набирає оборотів. Учасники 5-го фестивалю конкурсу, представлені у 5 вікових групах, демонстрували свої вокальні та декламаторські здібності перед вимогливим журі, до складу якого входили священники, композитори, поети, викладачі вокалу, працівники культури. Вчора, наприклад, фестиваль-конкурс відбувався з 12-ї до 7-ї години вечора. Приїхало 165 учасників, це було більше, ніж 60 номерів. Переможцями стали конкурсанти з Долинського та Рожнятівського районів, міст Калуша, Самбора, Бурштина, Рогатина та Івано-Франківська. Дуже довго йшла до цього конкурсу, ретельно готувалася, буквально кожного дня була репетиція. Я дуже сподівалася на перемогу і її здобула. Просто потрібно вірити в себе і все в тебе вийде. Я дуже-дуже сильно захотіла цього року стати учасницею цього проєкту. Тому що того року я якось готувалась, ну нічого в мене не вийшло, на жаль. А цього року вже зайняла 2-е місце. Я приймала разом з своїм колективом «Театр-студія Талант». Ми прийняли участь в 2-му фестивалі, 3-му, 4-му. І цього року ми приймали участь разом, і я окремо також брала участь. Мені дуже сподобалось, ми кожного року перемагали. І цього року також взяли участь і також перемогли. Пам'ятні статуетки та дипломи переможцям вручали засновник фестивалю отець Вітольд Левицький та міський голова Долини Володимир Гараст. В Івано-Франківську відбувся ювілейний сольний концерт нашої колеги, співачки, ведучої телеканалу «Раї» Алли Івашиної. Виконавиця здивувала всіх своїми цікавими виступами, вокальними імпровізаціями та історією становлення її як зірки. А ще презентувала публіці свій новий кліп. Разом з професійними музикантами, бек-вокалом, танцівниками просто запалила зал. В Івано-Франківську відбувся традиційний олімпійський урок. Учні зі всіх шкіл міста виконували різноманітні спортивні вправи, грали багато ігор і все робили разом із олімпійцями. Таким чином організатори хотіли привити любов малечі до спорту. Наша Оля Гриців була на спортивному святі для дітлахів. Спортивні естафети, ігри та велика руханка. В Івано-Франківську відбувся олімпійський урок. Олімпійський урок традиційно проходить по всій Україні, каже Мирослав Карабін. І додає, аби спорт розвивався, потрібно залучати дітей до нього змалечку. А коли діти вже
полюблять нашу галузь спортивну, я впевнений, що буде тоді з кого обирати до занять професійним спортом, тим чи іншим видом спорту. Тому ми проводимо такі заходи. Проводили руханку та спортивні естафети разом із дітьми, олімпійські чемпіони та відомі спортсмени області. Людмила Говзан переконана, долучати дітей з маличку до спорту є дуже корисним для них. Адже саме з дитинства закладається не тільки любов до ведення здорового способу життя, але й формується характер та спортивна витримка. Це дуже необхідно для шкільного віку, заохочувати їх до спорту, щоб вони продовжували в спорті свої досягнення розвивати, ставали чемпіонами України, Європи та світу і займалися спортом. Адже це дуже необхідно, я вважаю, для здоров'я і взагалі для себе. Дітлахи, які прийшли на олімпійський урок, своєї любові до фізкультури не приховують. Хтось з них мріє стати відомим спортсменом, інші ж просто люблять займатися активними видами спорту. Я люблю спорт, я на деяких видах спорту була на гуртках, ходила на плавання. Мені подобається біг та вправи різні. Я прийшла позайматися, побігати. Підтримує такі заходи й місцева влада. Руслан Марцінків каже, зараз у Івано-Франківську ведеться активна робота щодо відновлення спортивної інфраструктури. Має бути сучасна спортивна інфраструктура і вкладатись кошти в першу чергу в розвиток дитячого спорту. Організатори кажуть, схожі акції відбуватимуться і надалі. Адже прививати любов до спорту потрібно з маличку. Бо, як говорить народна мудрість, в здоровому тілі здоровий дух. Ольга Грицьєв, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ. У Сваляві, що на Закарпатті, з РПГ розстріляли ресторан. Чоловік першого секретаря посольства України в Словаччині Оксани Ліщишин попався на контрабанді цигарок. Географія смертельних випадків з отруєним алкоголем розширилась. Розлогіше про це і не тільки дивіться без перерви на рекламу у новинах України. Із гранатомета по ресторану у Сваляві, що на Закарпатті, з РПГ розстріляли ресторан. Інцидент стався близько 5-ї ранку. Ніхто не постраждав, оскільки на той час заклад був зачинений. Снаряд влучив у дах та зніс його частину. Вибуховою хвилею пошкодило вікно ресторану та розтрощило кілька десятків вікон у сусідній будівлі, приміщенні Державної фіскальної служби. Власник закладу припускає, що в такий спосіб його вирішили залякати конкуренти. Правоохоронці відкрили провадження за статтею хуліганство. Невідомі здійснили постріл із зручного протитанкового гранатомету. Наразі на місці події було вилучено задню частину від РПГ. Це все вилучені речі будуть направлені для проведення експертизи. Як по даному факту слідчі вже розпочали кримінальне провадження. І до теми отруйного алкоголю на Харківщині. Географія смертельних випадків розширилася. Раніше жертв фіксували у Вовчанському, Ізюмському та Харківському районах. Тепер стало відомо про ще одну у Борівському районі. Загалом прокуратура остаточно підтвердила смерті 13 людей. Причини смерті ще двох встановлює експертиза. 22 людини і досі перебувають у лікарнях. Їхній стан важкий або стабільно важкий. На сьогодні правоохоронці затримали власників точок продажу у трьох районах. Одну з них суд лишив під вартою із заставою. І ще двом присудили домашній арешт. Це рішення прокуратура оскаржуватиме, аби підприємці не могли вплинути на хід справи через свідків. Джерела походження сурогатного спиртного встановлюють. Здебільшого у цих районах алкоголь продавався на розлив. Тому говорити зараз про те, що підроблялася алкогольна продукція тієї чи іншої марки передчасно. В одних районах це взагалі ця рідина видавалася за коньяк, в інших – за горілку. Загиблих поліцейських Артема Кутушева та Ольгу Макаренко хвилиною мовчання колеги вшанували у різних містах України. Вранці полісмени збиралися на поминальне шикування. Увесь день на знак скорботи до управлінь поліції люди приносили лампадки і квіти. Хочу звернутися до колег з Дніпра від імені всього управління патрульної поліції в місті Львові, від імені 2-го батальйону. Колеги, ми з вами. Ми всі одна велика сім'я. Сім'я поліцейських. Давайте вшануємо наших колег хвилиною мовчання.
першого секретаря посольства України у Словаччині скандальну Оксану Ліщишин, чоловік якої попався на контрабанді цигарок, звільнили з дипломатичної служби. Жінка опинилася у епіцентрі скандалу навесні. Митники на кордоні зі Словаччиною вилучили з автомобіля, який належить посольству, 60 тисяч цигарок. У сусідню країну їх під виглядом дипломатичного вантажу намагався перевезти чоловік Оксани Ліщишин Сергій. Після інциденту дипломатку відкликали до Києва, а МЗС почало щодо неї службове розслідування. Третина із коштів, які витратять на ремонт та будівництво доріг в Україні, буде з бюджету. Під час зустрічі з журналістами питання «Держбюджет на наступний рік» узяв на себе прем'єр Володимир Гройсман. Передусім похвалився, депутати отримали головний кошторис країни на розгляд вчасно, згідно із законом. І повідомив, наступного року основними пріоритетами Кабмін визначив обороноздатність і дороги. Зокрема, на безпеку держави планує виділити 129 мільярдів гривень, а це майже на 15 мільярдів більше, ніж торік. А на вітчизняні шляхи розщедряться, як ніколи. На їхнє будування та відновлення піде майже удвічі більше грошей. І навіть створять окремий дорожній фонд. Умови для отримання субсидій до травня не зміняться. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики, які раніше на пільги можуть претендувати сім'ї, які платять за комуналку більше 15% свого доходу. Депозити, подарунки і навіть путівки на відпочинок на призначення субсидії не впливатимуть. Критерії чиновники планують переглянути лише після опалювального сезону. Поки що субсидії оформили 4 мільйони сімей, але взимку, за прогнозами міністерства, їхня кількість збільшиться до 9 мільйонів, а це майже 70% населення України. Та в уряді запевняють, що субсидій вистачить всім. У держбюджеті на 2017 рік планують закласти на це рекордну суму 52 мільярди. Майже 6% українців живуть у бідності, тобто менше, ніж на 5 доларів на день. Це у середньому 130 гривень. Цифра зубожіння збільшилася майже удвічі порівняно з минулим роком, констатують у Світовому банку. Зокрема, негативно на нашому добробуті відбилися падіння реальної зарплати і нові непідйомні комунальні тарифи. Доходи українців обвалилися на 13%, а от щоб покращити ситуацію для економіки і для людей, банкіри радять знову активно взятися за реформи. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Вони живуть без обмежень та пересторог. Попри те, що нічого не чують, ці люди вміють відчувати душею. Співають, танцюють, виступають на сцені. Вони професійні актори. Закінчила вже естрадно-циркову академію. Факультет пантоміма. А зараз працюю в театрі «Радуга». Мені дуже подобається. Киянин Олексій Нашивочников – архітектор. За проектами Олексія побудували не одну станцію столичного метро. Показує свої картини, це його хобі. Станція Сирецьку – перша, Бориспільську – друге, Вирлиця – третя, Димеївську – Голосіївську, Васильківську, виставковий центр і останнє – та тюрмки. У Олексія творча родина. Донька шиє іграшки, заняття вже переросло у прибуткову справу. Дівчина має вади слуху, однак може вільно спілкуватися з усіма. У мене батьки не чуючі, і я знайома з багатьма їх друзями, також дітьми тих друзів. Тому для мене зараз як два світи. Тобто світ нечуючих та світ чуючих. Тому я абсолютно як риба в воді оточена. Михайло на другому курсі коледжу легкої промисловості. Його спеціалізація – взуття та вироби зі шкіри. Мені подобається. Я думаю, що я буду шити взуття. На перспективу це хороша робота, хороший заробіток. Усі ці люди зібралися, щоб відзначити Міжнародний день глухих. Порушення слуху в Україні мають десятки тисяч людей. Попри вади, вони вчаться, працюють, одружуються, народжують дітей і досягають успіху. Ці люди такі, як усі. На
київському автодромі «Чайка» стартував чемпіонат з паралельних перегонів європейського формату. Змагалися близько півсотні пілотів, здебільшого аматорів. У нас є дві паралельних дорожки, вони пересікаються в районі моста. Одна машина проїжджає, ви можете бачити по мосту, друга під мостом. І фінішує, проїжджає один повний. Автівки тут різні. Від серійних моделей, які не пристосовані до таких змагань, до перероблених практично повністю. Ось у цього запорожця рідних деталей практично не залишилося. Двері, стекла, оце рідне, все остальне поміняно. Деталі всі, от BMW Е21 кузова. Тобто баварський такий запорожець, тобто Євразас, його в народі називають Євразас. Тобто така машина. Сьогодні на автодромі відбувається тренування та кваліфікаційні заїзди. Завтра ж опівдні восьмеро найкращих позмагається вже за чемпіонство. Він боєць батальйону «Донбас» Дмитро Куліш. Два роки тому під час виходу з Іловайського котла потрапив у полон до бойовиків. Там його промучили у підвалах 9 місяців. 112 чоловік знаходиться в закритому приміщенні під землею, без повітря, без сонця. Було декілька лампочок, було 11 нар на всіх. Спали по черзі, спали на підлозі, на плитці, був кран з водою. Таких, як Дмитро, понад 3 тисячі вже звільнених з російських катівень. Ще 111 українців залишаються в заручниках у терористів. 9 із них на території Російської Федерації. Ще 500 людей вважають зниклими безвісти. Це не лише військовослужбовці, бійці добровольчих батальйонів. Це журналісти, волонтери, священники, пересічні мешканці Донбасу. У Службі безпеки України показують історії тих, кому вдалося вибратися з російських катівень. Це вчителька початкових класів, місцева мешканка Луганщини. Вона 40 років пропрацювала в школі, поки в її дім не прийшли терористи. Нас помістили у підвальне приміщення Алчевської комендатури. Умови були дуже жахливі. Годували нас один раз в день. Увечері давали крупу сиру. А це боєць добровольчого батальйону потрапив до терористів під Іловайськом, коли допомагав нашим пораненим бійцям. Мене, як так називаємого, по їхньому мненню, карателя, 5 разів виводили на розстріл. Содержали, ну як содержали? Це був підвал, бувше бомбоубежище в здании СБУ. Вот, где были прорваны трубы, вот, собственно, где вытекало вот это вот все нечистоты, ну, так нас там и содержали. Загалом зібрано 124 свідчення. Саме вони й допомогли працівникам СБУ знайти точні адреси катівень на окупованому Донбасі. 6 із них розташовані поблизу окупованого Донецька, 2 у Луганській області. Наполеон – улюблений торт Катерини. Готує його на всі домашні свята. Рецепт знає до останнього інгредієнту. Однак сьогодні кондитер хвилюється, адже витвір претендує на всеукраїнський рекорд. Самым сложным было придумать, как наша конструкция мозг будет стоять на торте. Есть основа, которая закрепляет ее. Так все удобно, все можно кушать. Торт делали мы сегодня с 5 утра. Вот. А основу, декор делалось на протяжении недели. Міс на гігантському торті – не просто елемент декору. У Кременчуку зараз ускладнене сполучення між правим та лівим берегами Дніпра. Потрібен новий міст. Тож так, поєднавши приємне з корисним, вирішили нагадати владі про існуючу проблему. Над кулінарним шедевром довжиною 4 метри і шириною більше 2 працювала ціла команда кондитерів. Вага солодкого гіганта – 1 тонна 102 кілограми. Більшого торта в Україні ще не пекли. Кременчуцького велетня зафіксували у книзі рекордів України. Поласувати солодким рекордсменом міг кожен охочий. Торт розрізали на 10 тисяч шматків. Торт дуже великий, дуже вкусний. Дуже красивий. Взагалі, дуже великий. Торт взагалі супер, такий огромний, ніколи не бачила такий. На святі зафіксували ще кілька солодких досягнень, найбільшу кількість шарів у торті. Та найбільше солодке панно створене із 100 кілограмів цукерок. Це був заключний сюжет інформаційного випуску новин. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті
і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раї. І, звичайно, 8 разів на добу дивитися новини регіону на каналі Раї. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій. І разом ми долаємо усі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Нехай вам щастить!